другий вибух, і це вже було зрозуміло, що це не навчання. Чоловік сказав: ні, на це війна, і збирайся, я тебе відправляю до села, до мами. Журналістка Миколаївської філії Суспільного Ніна Булах згадує ранок 24 лютого. Говорить, тоді життя розділилось на до і після. Перше, що зробила після почутих вибухів, зателефонувала колегам, аби пересвідчитись, що також чули це. Після розуміння, що почалась війна, рішення було прийняте – виїжджати до села. Крім колег та їх сімей, забрали і домашніх тварин. Я по дорозі додому зателефонувала мамі. Я говорю, що мама, до нас їдуть люди. Я сказала, за людей спочатку. Вона каже, добре, правильно, їдуть, ми вже знайомі. А потім я кажу, мам, ну не тільки там Валентина і Вася, Юля, але ще там, скільки на той момент було, п'ятеро або четверо, я не пам'ятаю, вже котів і дві собаки. І у мене мама так, пауза, вона, ну нічого, будемо щось думати, нехай їдуть. Мати Ніни Галина Кокуца розповідає, вагань, чи приймати у себе тепер вже переселенців, не стояло. Навіть попри кількість котів та собак, адже раніше родина тримала тварин лише у дворі. З перших днів таке було відчуття, що приїхали до нас не просто люди, чужі люди, з якими ми знайомі, ну десь там колись пересікалися в якомусь, десь бачилися. Таке враження, що це була одна сім'я, що це приїхали просто родичі. Добре пам'ятаю, як за 15 хвилин зібрали котів, собаку та речі мати операторки Юлії Філімон Наталя Кускова. Говорить, тоді не було повного розуміння, що відбувається. Мені зараз здається, що я перебуваю все ж таки вдома, хоча коли перші хвилини ми коли приїхали і вийшли з машини, я не знаю, скільки часу ми знаходились у дворі, і ми боялися зайти, ми не знали, як нам зайти, тому що ми були не самі, у нас було дуже багато серед тварин, як собак, так і котів, і ми дуже сумнівалися, що люди будуть нам раді. Одна справа – запрошувати до себе людей, інша справа – запрошувати до себе ще їх тварин. Через 5 днів після початку війни операторка Суспільного Юлія Філімон повернулася до Миколаєва, аби висвітлювати події в місті та бути ближче до чоловіка, який вступив до лав Збройних сил України. Родина залишилась у селі. Працювати у місті ставало дедалі складніше. Важко було йти на зйомки, де ми бачили руйнування, яких зазнало наше рідне місто. Щоранку, щоночі чути звуки бомбардувань ставало дуже нестерпно. І Ніна знову мені подзвонила і казала, збирайся вже їй до села відпочити. А в мене на той момент з'явилося 2 нових кота. Після збільшення кількості бомбардувань у Миколаєві Юлія прийняла рішення повернутися до колеги в село. Ніна наполягла на тому, щоб ми приїхали. Вона сказала, де 5 котів, там і 7. Тож я зібралася і знову я у неї. У такій складній ситуації всі якості людей вони оголюються. Те, що зробила для мене Ніна, яка ну не дуже полюбляє котиків, це є безцінною. Я дуже пишаюся, що поряд зі мною є така людина. Вже понад 2 місяці розділяють побут та потоваришували із котами. Це одна з моїх улюблених кішок, хоч я і не люблю таких лисих. Вона мені спершу була схожа на якусь літучу мишку, але потім я так з нею подружилася і навіть вона мені дуже подобається. Для мене на той момент було важливо, щоб мої друзі були в безпеці, а кішки і собаки, ну, потихеньку я до них вже звикла. Коли закінчиться війна, а вона закінчиться, і всі повернуться додому, живі-здорові, повернуться ті, кого з нами зараз, на жаль, немає, і ми, сім'я поповниться ще людьми, і коли це відбудеться, то я думаю, що місця навіть в дворі буде мало для того, аби всі ми разом зустрілись і відсвяткували. Це дійсно буде велике свято для нас усіх, для нашої держави і для нашої такої вже маленької великої сім'ї. Валентина Гурова, Юлія Філімон. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина.